Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Президент підписав закон про кримінальну відповідальність за сексуальне домагання дітей. Що треба знати? Сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» адвокат Андрій Вербуа та дитяча та сімейна психологиня Оксана Дон. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Пане Андрію, спочатку хочу звернутися до вас. Що взагалі от з юридичної, правової точки зору включає в себе поняття сексуальне насильство щодо дитини. Сексуальне насильство щодо дитини, воно досить таке багатогранне поняття, яке може включати не лише там якийсь фізичний контакт, а і примушування малолітньої, неповнолітньої особи до дій розпусних або дій сексуального характеру. Відповідно, було прийнято Верховною Радою закон, який підписано президентом, як ви сказали правильно. Він набуде чинності з дня наступного після його опублікування. Цим законом передбачається те, що вводиться взагалі поняття таке, як дитяча порнографія, що таке, дається визначення конкретне цим діям, і посилюється кримінальний правовий аспект захисту дітей на території України. Зокрема, передбачається введення кримінальної відповідальності за спонукання малолітньої особи до контакту, до участі у створенні порнографії, до розбещення відповідного такого плану. Також вводиться кримінальна відповідальність за перегляд відео порнографічного характеру, на якому є діти, на яких є зображення дітей і так далі. З чого раніше не було у нашому чинному законодавстві України, такі законодавчі зміни, вони пов'язані з тим, що держава намагається в першу чергу і виконати міжнародні зобов'язання, пов'язані з ратифікацією конвенції, якою передбачається захист дітей від сексуального насилля, а також і захистити безпосередньо дітей в такий спосіб, оскільки є відповідна статистика, що Україна на сьогодні входить до топ-3 держав, яка є, скажімо так, виготовлячим порнографічної продукції, в принципі, як такої. Тому що були відсутні законодавчі у нас обмеження щодо створення, щодо перегляду, зберігання без мети збуту порнографії дитячої. Також і поліція, відповідно, також не могла реагувати і притягати до відповідальності за такими статтями. На сьогоднішній день законом також передбачається внесення змін до Кримінального кодексу України щодо зупинення перебігу строків притягнення до відповідальності за такими види злочинів, як спонукання дітей до створення там порнографії, участі там перегляду і так далі, а так само до сексуальних дій щодо дітей. Відповідно, такий строк починає перебіг з моменту, коли дитина стає повнолітньою особою. Відповідно, чим це пов'язано, оскільки, як ми розуміємо із контексту цих статей Кримінального кодексу, що злочин, скажімо, створюється щодо дітей, і дитина вона не завжди може розповісти або буде приховувати інформацію цю, і лише там з настанням повноліття вона вже може усвідомлено прийняти для себе рішення, якщо про це невідомо там батькам, опікунам, законним представникам цієї дитини, чи варто їй там ініціювати ці провадження, притягати там до кримінальної відповідальності кривдників, чи все ж таки якимось іншим, ну так би мовити, не те, що простити, а переживши ці психологічні всі ці речі, там йти, ну, далі по життю з цими моментами. Як ви сказали, як можна було зрозуміти, що кримінальне покарання передбачено законом, ось цим новим, не тільки за саме сексуальне насильство, а от і за якісь дії, пов'язані там з примусом до порнографії і так далі. Тепер ось ця кримінальна відповідальність, якою вона буде, чи відомі якісь сроки? Строки визначені статтею 156 прим. 1. Якщо є намагання контакту повнолітньої особи з дитиною з метою участі її або розбещення, і така дія відбудеться в подальшому, не просто за те, що там буде якась пропозиція, то це може бути штраф, відповідно,
арешт строком до 6 місяців. І там є відповідні кваліфікуючі ознаки, якщо це в групі, скажімо, з іншими особами скоювався такий злочин, то за це є вже більш покарання там, до 5 років позбавлення волі. І якщо в цьому приймали участь батьки, особи, які замінюють батьків, тобто опікуни, законні представники, також для них більш жорсткіше покарання. А чому введена така, скажімо, кримінальна відповідальність? Тому що от були непоодинокі випадки, коли через соціальні мережі різні звертаються там до дитини якийсь акаунт, це може, ну, за акаунтом не завжди стоїть конкретна особа, і входить в контакт, там якісь подарунки, там і так далі, налагоджує контакт з дитиною, потім просить там вислати оголені фото, наприклад, і після того, як злочинець отримує ці там оголені фото дитини, він починає її шантажувати, що він розповсюдить відповідну таку інформацію там серед її друзів, в групах різних, і вимагає такий спосіб надати ще там відео, наприклад, сексуального характеру, де дитина повністю оголена. І в подальшому це відео, воно продається на різного роду ресурсах, які купують, ну, для особ, скажімо так, для кінцевого споживача. А дитина отримує, скажімо так, вона боїться розказати і батькам, наприклад, про цю ситуацію. І коли ви звертаєтесь там до правоохоронних органів, там кіберполіція не завжди вбачає в цьому склад кримінального злочину, більше перекладає відповідальність на батьків, що вони не догляділи, що вони неналежним чином виконують там свої батьківські обов'язки. Зараз це буде вже конкретний склад кримінального злочину, за який буде конкретне покарання. Дякую за відповідь. Пані Оксано, хочу звернутися до вас. Ви як дитяча та сімейна психологиня маєте от нам пояснити, чому ж важливо говорити з дітьми на незручні теми, зокрема про власне тіло, з власні кордони, тому що дійсно, я зазначив Андрій, непоодинокі випадки, коли людина, дитина страждає від сексуального насильства в усіх його проявах, як і в інтернеті, так і в житті. Так, це дуже важлива тема, і сексуальне насилля, до речі, є одним з страшних таких психологічних травм, які накладують відбитки на все життя дитини, а в подальшому це дорослої людини. А батьки зараз неоднозначно рекламують тему сексуального виховання, або все дозволеність. Ми говоримо про те, що батьки кажуть, хай навчається там з року, привикає до дорослого тіла, привикає до дитячого тіла, тобто це можливо там, ну, навіть дома ходимо там без одежі, батьки деякі пропагандують таку тематику. Або навпаки, ми говоримо про те, що ця тема не обговорюється, і батьки кажуть, якось воно буде само. Само воно якось не буде, тоді ми маємо те, що маємо. От, до речі, да, Андрій добре сказав, що зараз через інтернет, через соціальні мережі дуже багато привертають увагу збочинці, я так це скажу, які знають, вони гарні психологи, які знають, як підійти до дитини. І саме батькам потрібно розуміти, що ця тема ні на кого не переложиться. Ні на школу, ні на дитячий садочок, ні на там друзів, а саме на вас. Тому що дитина повинна довіряти батькам в першу чергу. Дитина повинна знати, і батьки повинні говорити з своїми дітьми, що незважаючи на те, що сталося, це гарний вчинок чи не гарний вчинок, щоб дитина розуміла, що всі вчинки, які створилися навколо дитини, вони будуть розглянуті батьками, і батьки довіряться. Тому батькам дуже важливо говорити на ці теми, коли говорити з 3 років. З 3 років відбувається у дитини вже розуміння, що він хлопчик або дівчинка, вони розглядають своє тіло в дзеркалі, в кого є маленькі діти, ви повинні це бачите, їм цікаво, вони починають трогати свої статеві органи, і саме тоді батькам потрібно говорити про те, що є твоє тіло і воно належить тільки тобі. А як про це говорити правильно? Дійсно, багато батьків боїться таких розмов. Да. Ну, зараз, до речі, дуже багато літератури такої, яка в яскравих картинках це все показує, і вона є на вікові різні особливості, категорії, вірніше. Якщо ми говоримо
Насилля. Насилля більш відбувається з дітьми від 3 до 7 років. Чому? Тому що це такий період, коли дитину легко ввести в гру, в подарунки можна запропонувати. Дитина ще не зовсім розуміє, що відбувається з її тілом, і тому вона довіряє. Довіряє як чужим людям, якщо, ну, можливо, не благодійна сім'я, або довіряє своїм батькам, своїм братам, тьотям, дядям, дідусям. І ми говоримо про те, що якщо дитинка маленька, що ми починаємо говорити? Я завжди на своїх консультаціях говорю про те, маленька дитина, вона через гру, через казку дуже гарно розуміє любу тематику, яку потрібно донести батькам до дитини. Моє тіло, ну як дітям зрозуміти, моє тіло – це мій будинок. Ми в будинок когось пускаємо? Ні, ми в будинок не пускаємо там. Чужих якийсь. Ми в будинок пускаємо тільки своїх. І ми говоримо про те, що наш тіло – це як теж саме наш будиночок. Є ручки, є ножки, це все, що в нас є, це наш будинок, і ми нікого не впускаємо до нього. Якщо ми говоримо далі, що говорити старшим, там, наприклад, батьки дуже бентежаться, що він дитина в 3 роки, ну, добре говорять, ми скажемо, що це твоє тіло, це твій будиночок, і що далі буде, да? І вони почнуть там цікавитися, а де мамин будиночок, як мамине тіло. І батьки дуже сильно придають увагу цьому. Діти це сприймають як гру, і вони будуть гратися. Да? Там вони ще більше будуть звертати увагу, питати, і батьки завжди звертаються з тим, що діти як начебто сексуально такі збуджені, тому що їх цікавить ця тема. Ні, вони сприймаються як гру, просто як гру. Ви сказали тіло, мій будиночок, і на цьому досить. Да, що якщо там хтось буде посягати на твоє тіло, чи дотронеться, і тобі буде неприємно, ти завжди можеш звернутися до нас, і ми тобі допоможемо. І тоді дитина, їй досить на цьому етапі, і далі вона не розмовляє, вона все розуміє. Але коли ми переходимо в перехідний період такий, це 10, 9, 10, 11 років, то, звісно, вже треба говорити і про відмінності хлопчика, дівчинка, що відбувається в тілі, і про жіночі справи, і про чоловічі справи. Тобто це вже говориться на дорослому рівні, але, знову ж, не травмуючи психіку дитини. Да? Дивиться, яка дитина, як вона психологічно підготовлена. І дорослим я теж говорю про те, що твоє тіло – це твій дім, чи твоя квартира, чи твоя кімната. От для більш старших зрозуміло – моя кімната. Оце кімната, кого ти впускаєш, тільки близьких можу впустити. От, то ми говоримо про те, що отаким чином ми розмовляємо. Іноді дітям я розповідаю і батькам розповідаю. Діти дійсно бояться… Діти дійсно бояться сказати своїм батькам, що до них хтось дотронувся. Діти думають, що вони погані, що вони не зуміли себе захистити, тому що в сім'ї не прийнято про це говорити. І діти дуже сильно переживають, і тоді вони в собі це подавляють. Тому я говорю, якщо важко про такі теми говорити, ну, різні батьки є і по-різному вони говорять. Тоді я говорю про те, що можна зробити кольори, наприклад, червоний, синій, там, білий, чорний. І оцей колір – це коли в тебе є проблеми з інтимного характеру, да, що до тебе хтось дотронувся. То якщо тобі важко говорити, ти просто можеш показати цю картку, наприклад. Красна картка – це про те, що до мого тіла хтось дотронувся. Якщо ми говоримо, там, посварилася з братом чи посварилася з однокласниками, це може бути там, помаранчева, там, наприклад, чи коричнева, чи чорна папір. І тоді дітям так краще, дітям так простіше звертати на це увагу, що їм довіряють. Це саме головне. Мабуть, довіра. Тому що є така тенденція, про яку замовчують, і коли якесь насилля сексуального характеру може бути через соціальні мережі, це зрозуміло, батьки можуть це сконтролювати. Ну, коли це діється в сім'ї, такий злочин, да, коли домагаються батьки, домагаються брати своїх сестер, таке буває, і така тема дуже важлива, і діти не скажуть, тому що це внутрішня система. І не дай Бог, хтось про це дізнається, то це буде
буде такий скандал і позор на всю округу, і батьки можуть навіть приховувати це. І тоді дитина піддається сексуальному насиллю дуже багато часу, поки вона дійсно не почне говорити про це, коли буде повнолітня. І то можуть бути хибні такі моменти, вона прийме це, як повинно бути, і тоді вона буде думати, що це нормально. Так. А от чи можна за поведінкою дитини зрозуміти, що вона страждає від сексуальних домагань? Це от і в родині зрозуміти, якщо це десь за межами родини відбувається, і, наприклад, там ті ж педагоги звернути увагу, що з дитиною щось не так. Так, дитина може закриватися. Ми говоримо про те, що дитина погано спить, у дитини може депресія бути, дитина може не ходити до школи, дитина може погано їсти, можна побачити прояви суїцидальних нахилів таких, дитина не говорить, або дитина, як зрозуміти, якщо це маленька дитина, доросла вона може сказати, маленька дитина не може цього сказати. Наприклад, коли там дідусь, чи там вічим, чи брат говорить, я буду присипати дитину, чи ми будемо спати в одному ліжку, а дитина до істерики кричить і говорить, я не хочу з ним там спати, оце треба звернути увагу. І тут я б сказала, що дуже велика така відповідальність лягає на матір. Чому мати? Тому що мати – це дуже важлива фігура в сім'ї, і рідко, коли скоюючи сексуальний злочин матері до своєї дитини. Більше це чоловік скоює злочин до доньки, наприклад. От то ми говоримо, або до сестри, то ми говоримо про те, що якщо мати щось помітила, то вона повинна стати на бік дитини, тому що дитина ніколи не буде брехати про те, що з нею відбувається, про те, що її тривожить. Але дуже часто так буває, є такі випадки, коли мати не довіряє дитині, і вона стає на сторону або старшої дитини, сина свого, або свого чоловіка, або свого людини, з якою вона живе. І тоді дитина розуміє, що їй ніхто не може допомогти, це дуже тяжко. А от як взагалі ж допомогти дитині, яка вже постраждала від сексуального насильства або домагання, як це може взагалі вплинути на її психологічний стан? Психологічний стан доволі дуже важко може проходити. Якщо це маленька дитина, і вона може в дорослому віці не розуміти, що було, і в неї таке, вона забуде про це, можна сказати. Але якісь сцени можуть з дитинства сплести, якщо це буде якісь аномальні статеві відносини. А і ми говоримо про те, що чим можна допомогти такій дитині. Звісно, це підтримка, звісно, якщо це маленька дитина, це робота з психологом, ігрова терапія, каскотерапія, це те, що дійсно працює дуже добре. Якщо це доросла дитина, то ми говоримо про те, що кожна дитина може пережити такий стрес. Але знаходимо пункти, по яким краще перейти на інший бік, прийняти себе, прийняти своє тіло після якихось сексуальних нападів і жити далі. Це дуже важко, але це можливо. Добрі підтримці. Дякую за відповідь, будь ласка, за питання. Було озвучено, що навіть буде відповідальність для тих, хто дивиться порнографію з дітьми. Як це будуть контролювати? Як дізнатися, чи людина дивиться порно, де приймає участь дитина? Насправді ми думаємо, що коли ми знаходимося за комп'ютером десь у себе вдома, що ми так захищені, так би мовити, нас ніхто не бачить і так далі. Є в структурі Національної поліції підрозділ, який називається «Кіберполіція», який займається розслідуванням кримінальних злочинів, скоєних у мережі інтернет. І одним із напрямків є от саме такий напрямок виявлення подібних, скажімо, злочинів. Як це може бути виявлено? Наприклад, є історія пошуку в браузерах, в комп'ютері зберігається інформація щодо сайтів, які ви відвідували. І відповідно, якщо буде вилучено ваш комп'ютер і встановлено там ще якимись доказами, що ви саме там перебували в цьому місці і дивилися відповідні сайти, то вас буде притягнуто до кримінальної відповідальності. А що буде? Буде арешт до 6 місяців. Там в залежності від того, перше, якщо особа скоює, це буде арешт за перегляд дитячої порнографії.
не тільки за перегляд, а й зберігання. Наприклад, якщо в ході обшуку там, да, у вас буде виявлено носій, флешка якась і так далі, на якій буде збережена дитяча порнографія, то вас також буде притягнуто до відповідальності. Я вам скажу, що сучасні технології дозволяють, наприклад, поновлювати дані, які навіть стерті з вашої флешки. Тобто у вас є флешка на 4 гігабайти, а за допомогою технічних засобів і при бажанні підрозділів поліції можна поновити всю ту інформацію, яка була записана і стерта багаторазово. Тобто 4-гігової флешки може бути інформація вилучена там близько там 20 гіг. Тобто все, що ви робите, ви маєте усвідомлювати, що воно, як ніщо на землі, не проходить безслідно. Тобто завжди залишаються певні сліди, і працівники поліції, слідчі, вони знають, як розслідувати її методики щодо розслідування тої чи іншої категорії справ. От я вам декілька лише прикладів навів. А технології, вони, скажімо, рухаються вперед завжди. Є програми, які можуть відслідковувати історію пошуку, наприклад, в мережі інтернет самій. І ті особи-провайдери, які надають вам зв'язок, доступ до мережі інтернет, з ними також може бути співпраця. Якщо є підозра, наприклад, що особа займається виготовленням, зливанням інформації на сайти, зберігає на своїх пристроях, то може проводитися негласні слідчі розшукові дії, наприклад, там встановлюється якісь програмне забезпечення дистанційно на ваш комп'ютер. Ваше приміщення, де ви проживаєте, може бути таємно проникнути співробітники поліції, встановити відеокамери приховані, і все це у сукупності потім стане доказом по кримінальному провадженню. Тому якщо ви там в себе щось зберігаєте на комп'ютері, то це доступ до цього може через певний якийсь час мати і співробітники поліції. Тобто спочатку йде мінімальне, так сказати, покарання, арешт до 6 місяців, а потім, якщо повторно людина... Це санкцію, статтю я можу сказати просто. Скажіть, будь ласка, які там будуть покарання? Тому що, зараз, сума, домагання дитини карається обмеженням волі до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Пропозиція зустрічі зроблена неповнолітньою, в тому числі з використанням інформаційно-телекомунікаційних систем і технологій, карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Потім у нас іде одержання доступу до дитячої порнографії. Стаття 301 прим. 1, якої не було. Карається арештом на строк від 3 до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням волі на строк від 2 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Потім за ввезення в Україну дитячої порнографії є відповідальність на срок від 7 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади. Виготовлення, розповсюдження, збут дитячої порнографії або примушування неповнолітньої особи до участі у створенні порнографії карається позбавленням волі на срок від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади. Дії, передбаченими вищими статтями, це якщо з попередньої змови групою осіб або з отримання доходу, карається позбавленням волі на срок від 9 до 15 років. От. І є виключення там щодо неповнолітніх осіб, що не підлягають, що це стосується ще повнолітніх осіб. Тобто логіка законодавця така, що є статистика певна, що особи, які проявляють інтерес до там дитячого порно, потім там 50-85% ймовірність того, що ця особа почне реалізовувати ті побачення, буде намагатися реалізувати в реальному житті. Тобто, тому на початку там особі встановлюється така відповідальність, там, наприклад, там до 6 місяців там арешт, там або в залежності від того, що там вона там накоїла. А в подальшому, якщо вона не стане на шлях виправлення, оскільки ми знаємо також, що є реєстр осіб, які скоїли кримінальні злочини щодо насильницького характеру. Цей реєстр було прийнято, коли приймався закон, як ви пам'ятаєте, там щодо там хімічна кастрація там і так далі. От обговорювався, в той час було введено і прийнято такий реєстр, і зараз особи, які перебувають в цьому реєстрі, вони не допускаються до заняття певних посад, пов'язаних із контактом з дітьми. Тобто там в школі там особа, наприклад, вона вже не зможе працювати, наприклад, чи в навчальному закладі, де неповнолітні особи навчаються.
От в подальшому особа, враховуючи, що вона може реалізовувати ці там задумки, там записувати, там намагатись контакт зробити. Законодавець відсікає можливість контакту іншою статтею кримінального кодексу, тобто щоб не було активних таких дій. Ну що, ну він там переглянув порно, це там ну, отримав якусь насолоду від цього. Подальшому, щоб він не намагався в реальному житті це створити. Якщо він вже систематично, або він за участі якихось осіб, або там група, то відповідно там більш суворіше покарання. Або, як ми бачимо, останню статтю наводив, що з метою вигоду, коли поставлено вже на потік як система, що люди займаються тим не більше для того, щоб задовольнити якісь свої пристрасті там душевні, а більше для того, щоб заробити кошти. І таким чином оця дитяча порнографія і діти є ресурсом для досягнення цієї кінцевої мети – це отримання прибутку. Я прошу вибачення, вимушена вас перебити. Розумію, тема дуже така цікава і про неї можна багато говорити, тому ми продовжимо після вже того, як попрощаємося з нашими глядачами. Час ефірний вичерпано. Сьогодні говорили про те, що підписано закон про кримінальну відповідальність за сексуальне домагання дітей. Що треба знати? Сьогодні говорили разом з нашими спікерами, адвокатом Андрієм Вербою та дитячою та сімейною психологиною Оксаною Дон. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.